Яким ви бачите ідеальний світ? Ой, ідеальний світ? Для мене ідеальний світ – це світ без русні. Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав маршрутці два рази, просив тихіше зробити міладзе. На площу Толстого я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі Стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня, слава Україні, вона черешня. Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забаганки. Значить так, як воно стані, зустріти своє кохання. Ну а третє? Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Без русні, без русні, без русні. Без русні? Ага. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Ну чо там, як там ви? Чіпіться від нас ви назавжди. От би жити нам всім без русні. Хочу без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. Дала стільки перебрати п'ялько со стільки, ну і далі не дала спуску. Перебереши хороших русських. Тільки задумалась лише я, рап з'явилась фехрещена. Хочеш знову сьогодні на бал? Ой, дітко, бал вже з***бав. Тю, так яке буде твоє бажання? Хочу лише одного, щасливо жити. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй, відчепіться від нас ви назавжди. Так, все, стоп, камера, розходимось. Я попісню. Як розходимось? Куди? Ми тільки половину кліпу зняли. Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів, стільки і зняли. Реклами ж в цьому кліпі нема, виходить і бюджету теж більше нема. Так що, розходимось. Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. Точно? Ми знімемо цей кліп і наступний може вистачити навіть. Точно? 100%. Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую, бо тільки завдяки вашим донатам ми і можемо далі знімати. Вже без 23. Давайте, друзі, посилання в описі. Дарова. За камеру! Так, камера! Та чекай, я не попісяла! Ну попісяйте потім! Так, без чого можна прожити? Без повітря, без їжі, води. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У нас вийшло. Тепер ми будемо жити без русні. Чекай. Алло, Толік, я на роботі. Замовляй. З сирними бортиками. Все, пока. Що ти кажеш, моя Люба? Кажу, тепер будемо жити без русні. Майже, але вона ще трохи залишається. Де? В твоєму суржику. Ай, йолки-палки. А як же мені навчитись говорити чистою, красивою українською мовою, як притула? Є один надійний спосіб. Чоткі паца з друзями створив на ютубі нове шоу. О. Солов'їне. Воно тобі допоможе підтягнути твою українську. Хм. А воно не нудне? Боже, яка я красива. А? Окрім того, що воно професійно знято, так, воно таке смішне, що тобі точно нудно не буде. І взагалі, треба просувати український ютуб. Угу. І витискати російський контент з нашого медіапростору. Красиво сказала. Тож, ти це сюди і насолоджуйся. І ви, мої любі українчики, ти це й ти. Бігом! Мерщій! Мерщій! Ну все, я побігла, треба встигнути до 11-ї години. А що це ти? Карета на гарбуза перетвориться, чи що? Який гарбуз? Комендантська година. А-а-а.